президент Республіки Польща міжвоєнного періоду Ігнацій Мосціцький. А крім того, він був президентом Речі Посполитої, який відкрив другий в Європі концентраційний табір. Перший, як відомо, відкрили німецькі нацисти у березні 1933 року в місті Дахау поблизу Мюнхена. А другий відкрили у червні 1934 року поляки за указом президента Ігнація Мосціцького. Ми ж вже Польська, яко панство, яко лідер в справах націоналізму, в справах демократії, вольнощі, патріотизму і лідерства в тих якощах, повинна, яко панство, найперв, вибачити у своїх обивателів і нарешті, яко панство, яко стара польська королівська, окрешлюч і раз назавжди вияснюч тим обивателям, хто вони сом, чи сом вони холопи, чи сом вони пани і шляхта. Щоб нарешті всі поляці зрозуміли, що вони сом демократичні во всіх християнських, нормальних націоналістичних поченчах, справах творення панства польського. Щоб вони учасничали і самі vulnerable, вольнощово, то бронили до останньої кроплі крові. І з тим дефініцією, хто чонгли цілий час спровадзав панство польське в рожбьори, в окупації, вислання, здевастування цього панства польського, віддання панства польського на загладу іншим панствам, через що? Ми всі знаємо, що шляхта через свої клутні і псевдодемократії, лібером ветта і решта, зрада і егоїстичні стосунки між собою, бо народ втеді хлопи не лічився. Вони клучилися, а народ в крві, в багні дихнув, як мухи, припрошу. Але так то було. Але коли Польща потім, як панство, отримувала свою неподлеглость, незалежність, вона всі свої помилки випихала на кого? На хлопів і на обці панства, які нібито їм здраджили, які нібито повинні замість її обивателів, або ж там мільйонів було поляків, бронить то панство. А через що? Через таку політику, яка ганьбить всіх, опроч себе милих. І хто ще нарешті мусить утримувати то панство польське? Коли народ не хоче його утримувати, приливати крев за нього, за то панство польське. Як в часи пострадянські, коли всі утікали, наплюли на там польське, заробки, заробки, еміграція, так і в інші часи, перед 69-м роком. І рівніш влада, коли не хоче утримувати то панство польське, а тьонгли його спшидає, нарешті треба ставити тому крес, і пан Анджей Дуда, президент Речі Посполітої, найяснійший польське, мислі в сам час, щоб під його ординатом, під його справним мовленням, докладним і не мільйонцем, трохи запатетичним, але нормальним. Він може з'єдночити, спойночити, об'єднати народ і владу, щоб влада припросила народ за використання того народу як обидло, і народ рівніш повинен присягнути найясніше Речі Посполітчі не владзам, а якийсь, не знаю, соціальний маніфест утворити. Не через організації публічні, а якимсь способом, який я наразі не можу окреслити. І щоб той народ, як до війська, іде чоловік і присягнувся віддавати життя, крев за своєм ойчизне, за спільність, суверен, але він пожонкований тільки під доводство війську. Але народ якимсь чином повинен зложити
так вам ніби петиція, що він повинен то панство бронити. І не за рахунок добрих сусідів, бо то знов панство входить в безбронність на оборот. Но і добра, в сенсі преоративним, новина для псевдонародовців, що ревенж, вчелена земста, історична, сом існіє для поляків, що не тільки українці мордували поляків на Волині, там не тільки нібито, а й поляці причинили ще до мордів, до обозів концентраційних, нестети, для українців. І появляємося зараз, українці знайдуємо. Не вім, як тим чином вони знайдуємо. Вон пише би таким чином, як наша комушка Евка Сімашко знайдувала то через служби спеціальні російські і різні псевдоксьонзи. А ми ще ж щось там було, напевно, що то швячі о родзаю якощі і самим сенсі націоналізму чудесних клятв в Польщі. То в часи цуду над Віслом був єдин націоналізм польський, який був на звичайстві вґрунтован і вирусив. А в 30-те лята то юж шістко прикрончилося через погарди, через юж ми пани, ми шістких мами дєсь. Риська умова з тими комухами, поділили України, ви маче разом з поляками частину України, яка була там позбруч, маче там щебе, з Києвом решта, а ми тут щебе бенджемо ополячивач наші терени, які стали наші через слабость України. І нові щіви попачили на путчі півне, на як роздмухує ще нацизм в Німчах. І мислим, о, а чому ні? Ми це, теж ми теж, курди, така файна польська нація, кедиш там були невольниці і пани шляхти. А зараз новий пожім. Зараз всі решта то гувно, треба його всіх елімінувати. А ми, поляці, тільки найясніша, найпінкніша і найчищіша крев, нація, раса і решта. І повинна бути тільки польська для поляків, решта і ексетера. Але порівнювач пожом агресії з пожомом розвою німців, поляці не хцем. Тільки хцем шароварщиною займовачем. То кіди от тих сподні шароварів, як танчили козаці. Тільки так, танчич і паради, як Зенкевич мови, ужонзач в Польсі. Містете на тилі тільки були здольні поляці. І найголовніша жеч, що робіч? Депресіонувач, щоб так смутно, курде, кіди нікого не здомінуєш, ні над ким своє почуття вишовши, не придемонструєш, нікого, ну, не затортуруєш, решта, ніхт не бенже твої щиви потенги єнчал і кшичал і славил чебе, то бе барзо смутна потенга. І в 1933 року в Дахау, бліз Мюнхена, Монахіум, збудували німці фашистовці обоз першої концентраційної Дахау. А в 1934 року, курте, жонт Мощицького, поляці збудували. Для кого? Для українців. По це? Для чого? Так, щоб вони відчули, щоб вони зрозуміли, хто тут сам хазяїн. Хто сам тут пшивуться, хто владця на тій землі. І там труки були, виписували для українців вироки. І зараз то тільки, бо праві нема документів, праві тільки, я не вім, що з яке жрюдло то зроблено.
Może przez takie same, jak i FKSMaszki zrobili i komuniaszki różne. Nie wiem. Ale są ludzie, odkrywają to z historii, z jakichś. I ja to przekazuję, bo Polacy też tak samo robią. Odkrywają to i proszę bardzo, proszę bardzo. Żyjcie wszyscy. I Ukraińcy to samo robią. Oni nie wymyślają, oni robią również to samo. Bo nie ma, no, dokumentów nie ma. A gdyby i byli, jak w НКВД, to oni mogą być sfalszowane. Prezydent Republiki Polskiej międzywojennego czasu Ignacio Mościski. A on był wybitny i znakomity nie tylko dlatego, że był profesorem katedry fizycznej chemii i elektrotechnicy w 22 roku i był rektorem Polskiego Uniwersytetu w 25 i 6 rokach. A oprócz tego był prezydentem II Rzeczypospolitej, który otworzył drugi w Europie koncentracyjny obóz. Pierwszy, jak wiadomo, otworzyli niemieccy nacyści w marcu 1933 roku w mieście Dachau, pobliżu Monachium, a drugi otworzyli w czerwcu 1934 roku Polacy za poleceniem prezydenta Ignacio Mościckiego. Czasy polskiej okupacji na terytorium tego lagra, który znajduje się w mieście Brzoza, Bereza, faktycznie Brzeski rejon Republiki Białoruś. Tam otrzymywali w nieludzkich umowach 5 tysięcy Ukraińców. Otrzymywali ich tam bez decyzji sądu. To pozasądowe rozprawy, które czynili radzieckie okupanty. W formacie słynnych tak zwanych trójek. I faktycznie to przestępstwo nikim nie ukarane i nawet nie wyznane. Przez to, że Polacy nie wyznają. Utożsamienie swoich metodów i nacystkich. Faktycznie my mamy tutaj metod podwójnych standardów. W całej jego piękności. I na wielki żal u nas portret zdjęcia Ignacja Mościckiego, człowieka, który odpowiedzialny za genocyd, za upokarzenie Ukraińców i zbudowanie koncentracyjnych obozów, wisi u innych rektorów tej budowli dla nauczania, razem z prawdziwymi, prawidłowymi naukowcami, którzy przez naukę wpisali swoje imię w historię, a nie zbrodniami przeciw rdzennej ludności ukraińskiej. Proti korinnego ukraińskiego населення. Popatrzcie, co robią się w Polsce. Kurde, po prostu jakieś wiedźmy tam latali i dopiero latają. Jedna solidarność prawdziwa. Mówię o siebie, że ona solidarność, Anna Walentynowicz, reszta również. Drudzy pseudonarodowcy, którzy nie mają prawa w ogóle być legalnie w Polsce, oni podszywają się pod Anna Walentynowicz i coś też mówią. No powiedzą, że ja też banderowiec jakiś też podszywa się pod Annę Walentynowicz. Ale nie. Ja to robił wtedy, kiedy jeszcze żadnej zadymy z rzezią wołyńską nie było. I mówił i Olechie Kaczyńskim, i o Annie Walentynowicz, kiedy jeszcze Zbigniew Bujak przyjeżdżał tutaj opowiadać nam coś, uczyć nam. Chujus, wielka postać Lech Walensa. Kurde. I teraz patrzcie, jaki motloch idiotyczny. Lech Walensa, Bolek, stukacz, Paruła, Komuchowska, staje się liderem całej organizacji Solidarność, jak i również nacjonalizmem w Polsce. Nie te podszywają się pod nacjonalizm, który powinniś tam być w tym nacjonalizmie i utożsamiać ten nacjonalizm. I tak, kurde, można godzinami, godzinami, godzinami mówić. I w czym puenta tego lagru? Lagru koncentracyjnego dla internowanych Ukraińców przez, ja nie wiem nawet co, przez jakieś, no chore, no jak przy inkwizycji. Skutki my wiemy, co to doprowadziło, do czego? Do nienawiści jednego narodu przeciw drugiego narodu. Do czego doprowadziło? Że co zrobił Mościcki, który zarządzał tymi wszystkimi obozami koncentracyjnymi, kiedy już u marszałka Piłsudskiego ze zdrówką było już nie w porządku i on tam był, siedział u siebie i chorał. Zapierdalał Mościcki razem z innymi przez Rumunię i pozostał się w Szwajcarii, kurde. Jedni pozostali się w Londynie zażądać kawusik, złotko,
польське вивізіонне панствове, а друзі в Швейцарії, курди. Але то чин геройський, богатирський. Под ним тисячі, тисячі і мільйони поляків були під зажондом того Мощицького. Концентраційні обози будував, вищедляв, палив хати українські. І кіде жеч з обидва сторон. Поляці мщили, земщили українцям, українці земщили полякам. Власне же, з часу в Коліївщини. І крев ліє ще від поляків, звиклих обивателів. А чи, які якби так не звикли обивателі, а жонт польський, он защада Швейцарії. То я для того і мовлю, щоб якісь там припрощини, ну не дословні припрощини, а ну як-то так ще вимислить щось такого пожонтного. І щоб споюночуч сполоченство польське, щоб воно не було таким олухим ідіотичним і не було йолопим і не ганьбіло своїм мозгом недокшущанським, а поганським радше, ніж хрещанським. Не ханьбіло ні хрещан, ні польським, ні поляков, ні нація польським, ані слов'ян, як це в агулі ще так мовить. Перед мовінням о Божі для українців, інтернованих Мощицького, бо невольно, і то сам пристемство вимавить о концентраційних обозах, повідьмо, для інтернованих українців, о Боже, Мощицького, бо он же не був поляк, так, президент Рєчпосполітої, же то не польські обози для українців, так повідьмо. Я ще не віджав о тим здєнче Мощицького і Герінга на полювання в Пуще Біловірській, там, де поляці літали за кабанами, за джиками і для полювання вганяли тих джиків для Мощицького і Герінга. А потім, коли прийшла влада комуністична, вони рівніш з таким задоволенням ганяли тих джиків для секретаря обкому, райкому, для Брежнєва і різних джавачів комуністичних. З того здінча виходить наяв цава і не то, що потвердза ще, а ще все-таки раз уверегадня ще те видаження, які здожили ще з поляками і з українцями на їх теренах, на всходніх, бо то були спільні терени, українсько-польські, креси всходні. То не були такі терени, як вольне місто Гданськ. А може і були, то Сончич не заангажованим істориком, які не потрібні в агулі, бо вони не мають заангажування політичного, для того вони нікого не інтересують, бо вони поза політиком, а то, що поза політиком, воно, ну, тому воно то потрібно, то десь там лежить для Африки. Підтверджує ще раз те видаження, коли українці, коли оголосили своїм незалежність, неподлеглость, то німці всадили Стефана Бандера до пердля, до в'язниці Заксенхаузен і налаштували своїм політики, своє спарче на поляків, які позостали ще в тих теренах, ще, які не очікли від Другої війни світової, які так на мапі і нібито і не було в 1939 році. Німці поставили на них, на гранатові дивізії, коли українці оголосили неподлеглость і почали разом з поляками палити українців разом в стодолах. Українці утекли в ліс і там почали вальчити. Але потім і армія Крайова, і збродніші БХ Пейсальовський, і решта теж рівніш вальчили проти бандеровців, проти УПА, разом з радянським партизанком. І
мели, что мели, и то еще подтверждало окрутность и зверинскость немцев, и там, где они дозволили тем збродняжам с дивизии Делинвангера вычищать, творжить массовые преступления, жежи на воле в 1934 году по подъемче повстання варшавским, бо были вщеклі парза и замщили полякам, же они навпер спрацьовували с немцами, же стосунок немцев до поляков до так был взглядный, и преважно жидов палили в пецах газовых, а потом поляцы тих немцев отчели на при повстанні варшавским и приподнесли для русских, для армии червоной матча. Подарунок, коли войдете, вы нас щоб заставили неподлеглими. Але так не было ще в тій історії. Бо два окрутних тирана завжди роблять окрученство. І окрученство тільки в своєму кожищ подпожанткують. Они робят якісь альтруїстичні чини в обець били кого.